Друзі, всім миру, 19-й день нашим бройлерам. Зараз ми поважаємо наших мечених курчонків з одної клітки, з другої. Узнаємо, який вони вес набрали. Так, перший із старої клітки потьопав. 390 грам. 390 грамів. Їдять вони це ще трохи в перемішку стартовий і ростовий корм. І вже потрошку переводимо на чистий рост. Буде там і гарант, це зараз йде в перемішку, і бестмікс. А потім будемо пробувати новенький. Ох, льотчик! Ой, лізе! Так, другий мечений курчонок. Теж, ні, 400. Щось воно якось скаче, непонятно. А ну, зараз. А ну, попитка номер 2. Ні, воно неправильно показує. Ну, 562. Оце щось похоже на правду. А то, коротше, стулка тут прогибається, і воно показує, що попало. Бо ми їх важили ось 2 дня назад, у них було по 370. Зараз важимо 400. 390. Ну, не може такого бути. Щоб за 2 дні вони нічого не набрали. Там нема десантників. Так, зараз ми її цього першого переважаємо. О, 580 грам. Ну, оце тепер я вірю. Ось скільки мух. На мухоловки понащеплялося. Ой, вони сюди як мухи на мед лізуть. Хоча лізуть не на мед. Так що, забув вже сказати, що ми ж їх переселили вже в ці брудера із кухні. Зараз вони в цих брудерах. Вага. Водичку вони п'ють. Обично вже без нічого. Лікарства тепер всі пропили. Слідуючий буде от коктидіозу у 27-й, там 30-й день. Ще будем дамо. А так все. Корм всякий різний. Зараз у них кормушки і такі он стоять. Як ту кормушку зробити отакую. Відео на каналі є. Доволі вона хороша. Практично, вона її не перевертають. Ось як вона. І він залазить головешкою, кльовує і не накакує всередину. Чим це дуже хорошо. Так, як її зробити, відео є. А тут ось яка стоїть ще кормуха. Теж хороша, вони не насирають туди в корм. Так, добренько. Всім миру, добра, до нових зустрічей.